Водій невчасно надав перевагу проїзду спецтранспорту. Його зупиняють патрульні. Водій пояснює, розгубився. І вас побачив, я не зрозумів, кого пропускати. Сразу же... Ну, ви чуть-чуть з запізненням надали перевагу. Да, так, так, так. Ну, я ж бачу, що перекресток і куди... куди. Да. Пробачте, ну, я... Подальшому, будьте уважні. Згодом зупиняють ще одного керманича. Дійснюю поворот ліворуч. Ви повинні надати, незалежно навіть включений у нього пропускний чи не включений, ви повинні надати перевагу руху в зустрічному напрямку. Зелений світ був для повороту, і впереді йшла машина. І що? Я не бачив ні вас, ні скорої допомоги. Пан Олег працює водієм карети швидкої допомоги понад півтора року. Чоловік розповідає, в більшості випадків керманичі автівок пропускають спецтранспорт. А от пішоходи не завжди реагують на спецсигнал. Проте кожному слід розуміти, що від того, як швидко медики дістануться на виклик чи доправлять пацієнта до лікарні, залежить чиє ж життя. Тож дорога кожна секунда. Пішоходи, вони не навчені реагувати на спеціальні сигнали, але... За допомогою додаткових, скажімо так, звукових сигналів ми до себе увагу привертаємо і намагаємось так само пояснювати десь по можливості або жестами показувати. Ну, тобто з розумінням люди відносяться. Патрульні поліцейські кажуть, переважно водії надають перевагу в руші спецтранспорту, але є ті, хто іноді не помічає швидку. Це показав і рейд. Наразі це дуже важливо, тому що багато зараз випадків, коли дійсно на кону стоїть життя та здоров'я наших громадян, і швидкі треба негайно дістатися до медичного закладу. Тож бачимо таку тенденцію, що більшість водіїв поступаються дорогою та пропускають спецтранспорт. Але є й такі, які за якихось умов не побачили, не почули, не помітили і не поступилися дорогою. На водіїв, які не поступилися дорогою та не пропустили спецтранспорт, патрульні складають постанову. Сума штрафу – 680 гривень. Анна Крамаренко, телеканал МТМ.